Для студентів та працівників Університету митної справи та фінансів провели цікаву екскурсію до нещодавно знайденого кургану у Новоолександрівці, що у передмісті Дніпра. На екскурсії побувала і наша знімальна група. Дніпровський Стоунхендж. Саме так охрестили в Україні Новоолександрівський курган. Знайдені останки свідчать, що поховання відносяться до епохи енеоліту, а це майже 5,5 тисяч років тому. У Новоолександрівському кургані після завершення розкопок археологи виявили 27 поховань. Усі вони відносяться до різних епох. Найстаріше поховання приблизно датується 3500 роком до нашої ери. Найсвіжіше датовано 1932 роком. Цікаво, що ця людина була досить тендітної статури, з тонкими довгими пальцями, і ми зафіксували в нього травму на пальцях правої ноги. Йому щось важке впало на ногу і травмувало йому пальці. Це те, що ми можемо сказати фактично зараз. Усі виявлені останки були направлені для експертизи до Києва та Німеччини. У подальшому цінні знахідки планують частково реставрувати та залишити його у вигляді пам'ятника. Ян Андрусенко, Роман Авакян, новини Д1. Дніпропетровська область посідає перше місце в Україні за кількістю виявлених курганів. Їх понад 7 тисяч. Про нещодавно знайдений курган у селі Новоолександрівка та про інші унікальні знахідки нам розповість гість у нашій студії Дмитро Тесленко. Пане Дмитро, ми вас вітаємо. Розкажіть, будь ласка, ось ми тільки що подивилися сюжет про курган у Новоолександрівці. У чому його унікальність? Чому його називають Дніпровським Стоунхенджем? Ну, назва Дніпровський або Новоолександрівський Стоунхендж – це більш поетична така назва, художня назва. Вона містить в собі елемент метафори, зрозуміло. В чому його унікальність? Унікальність в тому, що всередині кургану була досліджена досить цікава конструкція. Це монументальна культова споруда, яка складалася з вертикально вкопаних плит і кількох шарів ґрунту, які створювали ядро або центральну частину цього насипу. Вінчала всю цю конструкцію зрізано-конічно такий насип, який був досить щільно уплотнений завдяки мулистим обмазкам. В кургані було знайдено 27 поховань. Одне з них відноситься до 5 тисяч років тому, тобто до 3-4 тисячоліття до нашої ери, десь 3200-3400 до нашої ери. Останнє з виявлених поховань відноситься до сарматської доби, а більшість, 25 поховань, до доби бронзового віку. А серед унікальних знахідок у нашій області, які ще вас вразили? Ну, напевно, найбільш таким вражаючим під час досліджень за останні роки це було дослідження нашої експедиції під керівництвом Володимира Андрійовича Ромашка. Було дослідження кургану Близнюк-2 скіфського аристократичного кургану, з який там похований супроводжувався і похованнями коней, і спеціальним там казаном. І серед тих артефактів, хоча цей курган був пограбований, серед артефактів нам вдалося знайти різьблення по кістці, тобто інкрустацію якоїсь невеличкої там скриньки, шкатулочки. На цій кістці була вирізблена повністю практично вся грецька міфологія. Це унікальна була така річ. А де цей курган знаходиться? Цей курган знаходився на розі шосе на аеропорт Яснополянської вулиці. Там не було таких конструкцій, які вимагали музеїфікації. Але вся інформація є про цей курган, є в книзі, яку видав Володимир Андрійович, і експонати знаходяться в експозиції музею Яворницького. Тобто усі можуть їх подивитися, з ними познайомитися? Да. А скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, містяни хочуть побувати на такій експедиції, що їм потрібно зробити для того, аби долучитися до вас? Треба просто звернутися до нас через наш або YouTube-канал, або через нашу сторінку в Фейсбуці і домовитися про екскурсію. Тоді ми зможемо продемонструвати
ті розкопки, які ми проводимо, і ті артефакти, які ми знаходимо. Ну, просто експедиція зараз працює вже досить далеко від міста, попід Царичанкою, в зоні будівництва автодороги Н-31 Дніпро-Решетилівка. Це досить далеко. Найчастіше ви проводите розкопки саме у тих місцях, де буде щось будуватися, правильно? Абсолютно. В абсолютній більшості ми проводимо розкопки там, де планується той чи інший інфраструктурний проєкт. Угу. Це головна наша умова. Просто так ми не чіпаємо археологічні пам'ятки. Дякую вам, пане Дмитре. Нагадаю, що у нашій студії був дніпровський археолог Дмитро Тесленко. Ну, а повне інтерв'ю про археологічні знахідки та про розвиток археології в Україні дивіться у програмі «Діалог». Завтра об 11 та о 19 годині, а у неділі о 19.30.